Паргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Ми зараз до нашого прямого ефіру доєднується Стефан Воронцов, волонтер з Нової Каховки. Пане Стефане, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава вітаю, Олексій! А ми бачимо повідомлення, які в тому числі поширюються, і в українських телеграм-каналах про те, що окупанти а, нібито почали готуватися до втечі на лівому березі Херсонщини. Ну от таке формулювання у нас превалює. самі вони, ну якщо звернути увагу на оголошення російською, самі вони це називають добровільною евакуацією, нібито 13 грудня 2023 року. У них там планові заходи з цієї добровільної евакуації, куди мають прийти українські громадяни, там не повідомляється, куди їх будуть вести. Що ви про це знаєте? Планово, вже як півроку таке проводиться така евакуація. Вони вивозять лояльне до російського миру населення, евакуюють перше все цивільних. Нікуди вони тікати не збираються. Я думаю, що перш за все вони хочуть звільнити побільше будинків, щоб можна було заселитися. Плюс таким чином вони ніби піклуються. Вони розуміють, що зараз більше немає газу, води і світла ніж є. Тому що замість того, щоб якось вирішити цю проблему, вони залишають ждунів е і от просять, щоб виїхали лояльне населення, щоб не було в них проблем, щоб вони не скаржилися, щоб вони там не писали, які як з як, як з Росії стало погано, але казати про якусь втечу, про якісь евакуації, що вони втікають. Е вже багато разів таке казали, і це виявилося неправдою. Це черговий факт такого, що знову це неправда. Це просто така, от знову вони десь написали про це публічно. Хоча це постійно, якщо от в окупації жити, то постійно про це говорять. Що виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте постійно. Ці рейси є просто іноді вони це от в публіку видають. Навіть на стовбах висять таблички, що виїжджайте. До лінія фронту чи нам відомо, куди вивозять наших співгромадян? Ну можливо, там і лояльних до Росії, але все одно куди вони потрапляють? Що ми знаємо про це? Далеко. Ну їх возять як подалі. Є такі перевалочні пункти. Вони або десь при кордоні, або десь в Криму, а потім вже їх розподіляють десь подалі і вирішують їх в судьбу десь в Мурманск. Є випадки і в Сібірі. Uh, в Принципі, люди, які лояльні, їм байдуже куди їхати. Вони багато питань не задають, їм просто забирають документи, їх вивозять. А там вже вони якось опиняються в якомусь районі, в якому вони не знають, як вибратися, і тому і скаржитись теж немає варіантів. Uh, ну і теж треба розуміти, що це більш така от, поїжджає, погоджується на ці виїзди більш лояльне до Росії населення, тому нам, в принципі, трохи навіть байдуже куди їх вивозять. Розумів, про що ви кажете з іншого боку, зважаючи на те, що пережили наші співгромадяни, так от і в цьому районі, і взагалі на. Лівобережній Херсонщині, так і окупацію і обстріли з боку росіян, і бойові дії, і прорив, підрив Каховської ГЕС. Що ми знаємо, в яких умовах вони живуть? Ви тільки що говорили про те, що немає газу, немає світла і так далі. То а скільки там залишається ну, українців під окупацію? Саме українців багато. Вони приховуються, вони явно не показують свою позицію. Вони бояться цього, правильно роблять що не показують і що не довіряють в принципі вже нікому. Просто чекають. І ті, хто залишається, ті, хто не хоче виїжджати, то в принципі по ним я не скажу, що на 100% це про українське населення, в сенсі що всі, хто залишається проукраїнське, але в більшості так в принципі і є. І окупанти самі це розуміють. Вони бояться місцевого населення, взагалі не довіряють і зараз. Від такого свого апатичного настрою напиваються все більше, все менше контролю. Повна анархія відбувається зараз на львову березі. І, і в принципі, як я вже казав, то в багатьох населених пунктах вже нема давно світла, води, газу. В новій каховці і каховці в цілому більше часу немає, ніж є. Тому жити там теж стає трохи важко, бо зима води немає, світла немає, зв'язку немає. І, в принципі, люди вже просто не витримують і хоча б на зиму десь виїжджають і. Вже в принципі, навіть не знаємо, коли воно коли наші прийдуть, і ніхто не знає. І знаєте, з зимою вірити важче, бо ти коли замерзаєш, то в принципі, ну, багато таких апатичних ситуацій, дуже страшних ситуацій зараз. Є і дуже страшних багато історій і люди просто не витримують знаходитись там. В них їде дах, і вони просто молять або якось виїхати, і не за допомогою росіян. Ми також розуміємо, звичайно, що скільки часу вже знаходяться вони під російською окупацією, і там дійсно ми можемо стверджувати, що на жаль, ті е, такі е, плани, які будувало наше військове керівництво, вони не справдилися. Є мільйон причин, чому, чому це не сталося. Але звичайно, ну для тих, хто для українців під окупацією їм від цього не легше, і вони точно е, можуть бути в такому депресивному стані. Е, я знаю, що ви і інші волонтери, так, от з самого початку, тимчасової, ми наполягаємо на цьому російської окупації, намагалися допомагати українцям, які там знаходяться. Чи такі можливості у вас ще залишаються, чи можна про них говорити публічно? Так, залишається. Ми продовжимо це робити там, де в нас є такі можливості, бо. Полювання на волонтерів не те, що продовжується, воно наростає і вони переловили вже усіх. І зараз ті, хто кого зловили, мають якось викручуватися і діяти в підпільному такому статусі. Ми зациклені зараз більше на вивозу людей з окупації безкоштовному. Тому ми займемося організацією саме цього. Окрім цього, окрім вивозу, допомагаємо гуманітаркою і. Зараз робимо свят для дітей в окупації, купуючи їм солодкі набори. В принципі, робимо все за кошт добро по гривні. Збираємо так, вдається, але набагато менше, бо більше контроль на блокпостах плюс кожен. Кожен груз, який перевозиться на блокпостах, має якось бути задокументований. а коли це гуманітарна допомога, то якось не дуже це вдається. Тому або малими партіями ну якось викручуємося. Знаєте, постійно пристосовуємося до умов, які створюють окупанти, але не перестаємо боротися. Це будь можете. Чи можете ви розповісти історію? Ну от українця чи українки, так які вже знаходяться в безпеці, які б довго можливо перебували під російською окупацією, змогли виїхати. Чому я про це вас прошу? Бо мені здається, це ну якби надає надію, І те, що ви тільки що сказали, що взимку надію тримати набагато складніше, бо ну і погода, і темніє, і холодно, і так далі? Можливо, це надихне в тому числі і на Нашу аудиторію. Важко виділити якусь одну історію. Люди люди як заново народжуються, коли виїжджають. Це видно в їх, в їх тексті, в їх словах подяки, коли ми допомагаємо, просто коли вони вибираються. Але їм дуже шкода за тих, хто залишається. І найбільше найбільше думають про тих, хто в окупації, і ті, хто виїхав. Тобто, не до коментарів тут насправді ті, хто виїхали мало що можна сказати зараз. В сенсі багато що можна сказати, але мало вас не вистачить часу ефірного. Зрозумів. Ми також розуміємо, що ну от, е те, що відбувається на лівому березі під російською окупацією, все це проходить в контексті е того, що ну і це підтвердили вже офіційно на рівні українського генштабу. Так що є е плацдарм збройних сил України, говорять про населений пункт Кринки. Е е що ми можемо. Що ми можемо, ну як це сказати, що ми знаємо про е, росіян про їхню реакцію? Ми знаємо, що вони намагаються максимально знищити цей плацдарм. Вони постійно його атакують. Ми також розуміємо, що є певні цілі, які переслідують наші військові, там знаходячись, е, ну от е, не маючи можливості, скажімо, перекидати е, важку техніку. Що можна говорити про цей плацдарм? Я б нічого про нього не говорив. От з першого дня, коли почали наші перебиратися, краще б ми нічого не говорили насправді, бо, за моїми даними, занадто багато наговорили, і занадто гучно звучить це слово плацдарм. І над, над, над важкою, над важкою ціною він дається, краще б більше давали дронів FPV, і виділяли саме на виробництво, ніж говорили. Плацдарм створили, плацдарм не створили, бо е... Місто знищується, місто на ну, кринків точніше, вже давно знищено а, наскільки вдалиться баздам зараз. Важко коментувати. Росня в паніці. Звісно, в паніці їм не подобається, що наші проходять в лівому березі, десь там де РГ постійно з'являються. Але бачимо, що їм вдається відбивати все. Чисельністю авіа авіабомб і FPV-дронів, які в них вже є тепловізійні дрони, що зупиняє в принципі будь-яку логістику в день і вночі, і мабуть, варто більш про це говорити, ніж про те, що нам там щось вдалося, щось там у майбутньому вдасться, в принципі. Ну, я якось так ні, ми буквально знаєте, от в попередньому сегменті говорили з підполковником Михайлом Крижанівським. Він знаходиться його підрозділ, знаходиться на сході. і Ми дійсно говорили про ці нічні впівдрони, так що росіяни почали їх масово використовувати. Більше того, вони викладають відео, як ці дрони атакують наших захисників. і От що з цим треба робити? Там питання і в РЕБ, і в інших засобах. Ну і знову ж таки дуже. Дуже, дуже потрібно, щоб і у Збройних сил України були подібні, подібні вироби. Я ще таке запитання поставлю. В, нашому, в наших ефірах періодично з'являється Євген Дикий, він є ветераном російсько-української війни. І от він спілкується з. Українськими військовими, які знаходяться і на правому і на лівому березі Херсонщини, трошки більше знає, ніж може звичайно розповідати в ефірі, і от він таким цікавим чином охарактеризував цей процес. От він сказав про лівий берег і про дії наших військових. Там він назвав це такою справжньою козаччиною. Ну в сенсі, що от якщо на інших ділянках фронту ми можемо говорити про певну... Позиційну війну, так, але от там щось по іншому. Як ви розумієте, чи ви розумієте, що таке справжня козаччина на лівому березі, лівому березі Дніпра? Ну так, так, є. В принципі, як козаки, колись. Зберігали своє життя в казацьких лагерях, спускалися ниж, нижче по Дніпру, так, в принципі, наше зараз переправляється, вбиваючи врага, і саме переправляються човнами, човнами, які знаходять або самі, або їм хтось надає, і, на жаль, дуже не вистачає човнів. Нам, волонтерам Лівобережжя, дуже дивно бачити запити від військових, які на херсонському напрямку, і вони в нас просять човни з моторами, і ви питаєте про успіх. Успіхи плацдарму. Ну я його оцінюю в кількості запитів до таких цивільних волонтерів, як ми. Якщо нам вони доходять, то може не так все і добре. Бо, перш за все, треба закривати такі запити, а потім вже говорити про якісь вдалі, щось нам вдається, щось ні. Ну а так, звісно, це можна порівняти з казачеством. багато героїзму, багато романтики, але багато дуже крові. Так, ми розуміємо, це дуже жорстока широкомасштабна війна з жорстоким супротивником, жорстоким ворогом. до речі, от якщо серед нашої аудиторії зараз є ті військові, які беруть безпосередню участь в цих діях, я думаю, що якщо був оголошений збір на човни, я впевнений, що дуже швидко б закрили такі потреби. Я не знаю, чи є можливість у наших військових оголошувати такі збори, але ну мені здається, це хороша ідея. Стефане, я вам дуже дякую за цю розмову. Стефан Воронцов, волонтер з Нової Каховки, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.